Фракція Радикальної партії Ляшка – єдина, наголошую, єдина фракція, яка півтора роки в цьому залі викривала корупцію газового олігарха Онищенка Кадирова, називала прізвища його менеджерів делегованих. В той час найбільша фракція парламенту його кришувала, тому що всі знають, кому він носив бабки. Тут виступає колишній керівник фракції регіони Януковича в Одеській міській раді і щось там розказує за Онищенка. Всі в цьому залі знають, за чиїм дорученням Онищенко роздавав гроші. І ми вимагаємо, щоб були оприлюднені прізвища усіх 70 депутатів, які від Онищенка отримували від 20 до 100 тисяч доларів щомісяця за певні голосування. Тому що і коли, а тепер оцініть цинізм. Палкий прихильник «Руського міра» з найбільшої фракції парламенту, проти якого Служба безпеки України влітку порушила справу, оскільки він кликав у 2012 році в Одесу «Руський мір», оскільки це людина, яка плекала. Дайте 30 секунд, будь ласка, ще. Я не можу дати, Нестору не дала 30 секунд, вам не можу дати. І, будь ласка, до слова Вадим Денисенко від БПП. Я дуже прошу не згадувати одне одного, бо в нас будуть репліки до 12 години.